На виставці представлені документи, фотографії, матеріали, які демонструють, чим захищалися звичайні одесити під час оборони міста від фашистської навали. Серед них пляшки із запальною сумішю, гранати, які люди збирали самостійно, іноді навіть звичайні лопати. Адже під час героїчної оборони міста зброю не доставляли, тому люди захищали себе та свої домівки тим, що було під рукою. Доходило до того, що люди били камінням ворога і душили просто. І от там ви можете побачити у нас в експозиції, є газета «Защитник Родину» і напис, гасло таке «Бій врага пулі, штиком, граната і лопати». Оце гасло, воно дає уяву про те, як відбувалася безпосередня боротьба за Одесу. Виставку «Кишенькова артилерія в обороні Одеси в 1941 році» орієнтована на шкільну аудиторію. Діти зможуть відкрити для себе щось нове та побачити на власні очі факти з підручнику, говорять працівники музею. Сама автор також розповіла, що виставку готували протягом 3 місяців, а тема для неї дуже особиста, адже її дідусь був учасником подій оборони Одеси. Я думаю, що ця виставка все-таки визвала інтерес у школьників і... Мы будем продолжать работу в плане подготовки отдельных тематических выставок, посвященных и обороне, и оккупационному периоду, и освобождению Одессы. Тема Другої світової війни, звичайно, трагічна, зазначають організатори. Але її треба знати та вивчати, особливо школярам, щоб наше майбутнє покоління пам'ятало подвиги своїх пращурів, особливо напередодні Дня захисника України. Ірина Мединська, Андрій Волков, «Факти».